Харківські гвардійці отримали лист з минулого. Аркуш паперу із посланням від пращурів знайшли під час ремонту у колишній казармі. Записка була схована у банці з-під цукерок і замурована у стіні. Лист датований 62-м роком. Написали його п'ятеро тодішніх строковиків. Вони вірили у світле майбутнє комунізму та передавали усім свої вітання. Гвардійці сподіваються відшукати авторів листа. Щоправда, це буде нелегко. Чоловіки вже мали розміняти 8-й десяток років і, вочевидь, розкидані по усьому СНД. У колишніх армійських казармах ремонт. Недовзі ці кімнати перетворять на гуртожиток для гвардійців. Саме тут будівельники і натрапили на лист від пращурів. Записка лежала у банці з-під цукерок і була вмурована у стіну під віконною рамою. От тут рівно знайшли раму, коли ми раму почали відгинати, спіляли, почали її ламати, і баночка впала. Із самої банки робітники зробили попільничку, вона вже загубилася, а сам лист передали офіцерам частини. Ось він, папірець ще білий, хоч і трохи підгнив по краях. Записка датована березнем 1962 року. Дорогой товарищ, мы, ниже подписавшиеся, рядовые Крамник, Дашкевич, Восковский, Курбанов, Касич, ставили новые окна и очень... Просим, когда их будут заменять, опубликовать это письмо. Все наши мечты и желания одинаковы, то есть отслужить родине и отдать все силы на скорейшее построение коммунизма в нашей стране. Интересно, в какие времена мы будем жить при нахождении этой записки? З іншого боку аркуша – адреси авторів листа. Це п'ятеро армійців, троє родом із Білорусі, один із Туркменістану і ще один із українського Закарпаття. Тексту хоч і небагато, однак для частини ця записка стала справжньою реліквією. Я думаю, що романтики, які були, ну, молодість, романтизм. Відомості про цих строковиків гвардійці намагалися знайти у архівах, проте жодних паперів з того часу не збереглося. Скоріш за все, говорять офіцери, то були юнаки-строковики, і як і сьогоднішні бійці частини служили у конвої. Часть займалася конвоюванням засуджених, які тут знаходяться, охорона установ виконання покарань. Першу частину прохання гвардійці вже виконали. Текст послання оприлюднили. Тепер же хочуть відшукати самих авторів. Відтак розіслали 5 листів у відповідь. А ми висилаємо вам його копію, як пам'ять о тих годах вашої служби родині. Командування часті приложить всі усилля для розвитку всіх авторів даного письма. Нам би дуже хотілося узнати о вашому життєвому путі побольше, ведь пройшло більше полувіка. Колишні строковики вже мали розміняти 8-й десяток. Можливо, хтось і не дожив. Проте у частині чекають у гості хоча б на їхніх родичів. Це наш долг, обов'язково зв'язатися з ними і з рідними, щоб, по крайній мірі, показати рідникам, де проходили їх діди або отці службу в далекі 60-ті роки. За півсторіччя світ змінився. Комунізму вже немає. Та й вікна у казармах міняють вже не строковики, як раніше, а професійні будівельники. Але приклад пращурів вже надихнув солдатів скласти власного листа до нащадків. Його тепер же за традицією також закладуть у стіну під віконною рамою. Треба зібратися, тобто хоча б ротой зібратися і якби общі наброски зробити і написати письмо на майбутнє. Можливо, да, в нові вікна. Якраз їх зараз ставлять. У нас є час ще.